спини мене. Отямся і отям, така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамини, ще поки можу думати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга і на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний, очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго ще мені в оці незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива в степу пожовкла трава. Не хоче правденьки сказати, а більше ні в кого спитати.